не застрахований від появи залежності у близьких людей. І неважливо, що саме вживає людина – наркотики чи алкоголь. Адже одне і інше руйнує людину всередини. А потім великий процес – і лікувальний, і реабілітаційний, і психологічний. Вітаю вас у проєкті «Про здоров'я». Ми сьогодні говоримо про такі непрості і складні речі. Ми маємо в студії гостей. Це Світлана Михайлів, директор реабілітаційного центру для лікування наркоманії та алкоголізму. Світлана, вітаю вас у нашій студії. Добрий день, вітаю. Також у нас студія Назар Кураш, керівник реабілітаційного процесу. Назар, вітаю. Добрий день. І Іван Горват, консультант з питань хімічної залежності та по роботі з рідними. Іване, вітаю. У нас є Володимир. Доброго дня, мої вітаю. І Степан, вітаю. Добрий день. Нагадаю нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. І за номером телефону 298-7191 ви можете телефонувати до нас в студію і спілкуватися з нами, з нашими сьогоднішніми гостями, отримувати вичерпні відповіді стосовно тої проблеми, яку ми обговорюємо. А проблема насправді все-таки непроста і досить складна. І ви знаєте, якщо ми у повсякденному житті, може, зустрічаємося з цією проблемою, але коли вона нас особисто не торкається, то ми, напевно, не сприймаємо це по-іншому. Можливо, інколи і неправильно. Світлана, напевно, перше запитання я адресую вам. Наскільки оця проблема, ця залежність і ці хвороби, це хвороби, які треба лікувати не тиждень, не місяць і, напевно, не два місяці, а продовж багатьох років, я собі дозволю так сказати, наскільки ці хвороби сьогодні пропагуються в сучасному суспільстві і наскільки сьогодні все-таки є ця проблема і наскільки вона гостро стоїть? Ну, якщо говорити про хімічні залежності, то, напевно, саме в цей час вона дуже загострюється. Тому що Україна знаходиться в стані, ми це називаємо зона АТО, але фактично це стан війни в країні, і тому тривожність людей дуже зростає. І як захисний механізм своєї тривоги люди починають вживати алкоголь і наркотики. Дуже багато наркотиків і алкоголю приходить до нас зі Сходу. І дуже, на жаль, молоді віки людей, які починають це приймати. Тому на сьогоднішній день я би сказала, що в нас є пандемія залежності, пандемія такого психологічного захисту, як алко-нарко-вживання. І це питання дуже гостро стоїть, тому що на сьогоднішній день, ну, напевно, навіть ті послуги, які надаються по допомозі, ну, реабілітація, там, медичне втручання, вони недостатньо повні на Україні, і це то, що є, ну, не дуже добре в нашій системі. Ну, якби, ми медичні, соціальні, психологічні, недостатньо багато уваги приділяються цій проблемі. Так, це дійсно є правда. І, тобто, про такі центри, їх є, по-перше, що їх є, в принципі, напевно, дуже мало. По-друге, що про такі центри багато хто навіть і не знає. І це є проблема. А інколи ще одна проблема – це те, що якщо і рідні дізнаються, що є, ну, от, бачать, що виникли проблеми, є залежність, то дуже часто вони, напевно, проходять якийсь великий, складний шлях для того, щоб змусити цю рідну, близьку людину погодитися на лікування і уникнути все-таки оцього опущення в прірву. Тому що це є, напевно, шлях в нікуди, якщо не займатися тими людьми. І, напевно, всі ми, сучасне суспільство, повинні навколо цього об'єднатися. Ми не можемо бути байдужими, тому що від цього, як я кажу, ніхто не застрахований. В тій ситуації може будь-хто опинитися. Я думаю, ту роботу, яку сьогодні робить реабілітаційний центр, це є дуже величезна робота. Можливо, про те, що ви робите, і багато людей навіть не здогадується, але коли ми були у центрі, і ми спілкувалися з вами, і з іншими людьми, з пацієнтами центру, то ми зрозуміли, наскільки проблема є глибокою, і наскільки те, що ви робите, є складним і непростим. Після того, як ми побули там буквально 2 години, напевно, під час зйомок, то наша знімальна група вже дуже хотіла швидко повертатися на студію, тому що їм було не те, що некомфортно, вони ніяк не могли зрозуміти, що поза межами того життя, в якому ми живемо, є інше ще життя. І в цьому світі обертаєтеся ви допомагаєте людям, які мають залежність.
Назар, ми з вами спілкувалися, ви нам розказали дуже багато цікавої інформації. І знаєте, перше питання, яке в мене виникло, наскільки все-таки вам особисто складно працювати з тими людьми, підводячи ту думку до того, що от наша знімальна група так зреагувала на це? Ну, я, напевно, почну з того, за останній якось буквально рік, спостерігаючи за процесом реабілітації, за людьми, які проходять цю реабілітацію, ну, воно дуже швидко змінюється. Тому що, якщо порівнювати там ще декілька років тому, як реабілітація відбувалася, і то, що зараз, ну, вона дуже суттєво відрізняється. Тому що, якщо колись, наприклад, приходив, до нас людина приходила, наприклад, вже більш замотивована, вже якогось, так як ми називаємо, дно мало якесь життєве, досвід життєвий мало, хтось сидів, хтось працював вже, в когось сім'я була і т.д. і т.п. Тобто є якийсь досвід, з яким вже можна було працювати, тобто його відновлювати, надавати ту реабілітацію. На сьогоднішній день багато залежних людей заїжджає дуже молодому віці, в яких, по суті, досвіду взагалі мало який є. Ну, там такі школа базові і, по суті, все. І дуже важко працювати, якби. Дуже важко знайти спільну мову, дуже важко достукатися, як би то не хотілося. І тому, звичайно, атмосфера часто буває такого напруження. Ви, напевно, вчора були, нічого такого не відбувається, абсолютно, всі ходять, так. Все спокійно, але якби все одно якось воно так буває, аж в повітрі літає це напруження. Що нам допомагає в тому бути? Ну, ми все-таки наші всі працівники якби працюють над собою, вони приходять і супервізії, і психотерапії, і навчаннях, і в постійному в своєму особистому процесі. Тому що просто якби там бути, ну, напевно, ми би не могли надавати ту допомогу, і, напевно, самі ми не дуже би довго там витримали. Може, більше, ніж так. Ви там. Ніж 2 години. Так, але я не думаю, що це би тривало довгий період. Тому що, як ми називаємо, є емоційне вигорання і т.д. і т.п., в якому ну, людина просто не може працювати і надавати послуги іншій людині. Тим більше, що категорія не є проста. І тут особливий підхід і індивідуальний підхід, напевно, все-таки ви пропагуєте до кожного з тих хлопців, які у вас є, правда? Ну, якщо можна, я продовжу. Я би хотіла зазначити, що у нас наркоманія і алкоголізм рахуються асоціальними хворобами. І часто родини, вони достатньо довго це якби приховують, достатньо довго заперечують, що є проблема в сім'ї, і цим вони затягують якби, ну, стан свого залежного. Так само залежність – це сімейна хвороба. Залежний виходить із сім'ї. Тому, якби, коли ми говоримо про лікування цього, то ми говоримо про системний підхід. І то, що сказав Назар Богданович, якби треба змінювати систему. І коли забирають залежного системи сімейної, ми намагаємося все ж таки підійти до цього так, що і опрацьовувати батьків, і опрацьовувати самого клієнта. І стикаємось з дуже величезним опором, тому що ну, усвідомлення того, що є проблема, приходить значно пізніше, чим проблема вже настала. І таке якби відношення трошки буває. Ну, не то, що не серйозно, якби таке, ну, добре, там пройшов місяць, пройшов два, і ну, все ж вже якби стало добре, він вже не вживає наркотики, алкоголь. І у вас звучало питання, як довго це відбувається. Хвороба, хімічна залежність, вона є прогресуюча, невиліковна, смертельна. І тому ми не говоримо про абсолютне видуження. Ми говоримо про припинення якби розвитку хвороби в будь-який момент. Його можна зупинити, починаючи з припинення вживання наркотиків і алкоголю. Але так як це хвороба, яка заділа всі аспекти, да, вона заділа душу, тіло, розум, психіку, розсудок, соціум, тому ми говоримо про те, що цей процес одужання, він триває все життя. Він триває, його треба підтримувати. Гігієна свого стану. Так як гігієна тіла є, ми говоримо про гігієну звичайні стану. Звичайні речі. Так. І це то, чому ми намагаємося навчити наших клієнтів. Так само ми намагаємося навчити наших родичів клієнтів певним діям, які вони мають робити по відношенню до свого хворого. Тому що, я вже сказала, хвороба все ж таки сімейна.
Вот. І що стосується індивідуальних підходів, звичайно, тому що якщо людина заїхала в віці 19 років, це одне. І якщо людина заїхала 54 роки, це інше. Це така вилка на сьогоднішній день, яку ми маємо в своєму центрі. От. Але в загальному ми говоримо про те, що ми їх вчимо нові поведінці, тому що залежність – це є поведінковий розлад. Їх потрібно навчити тому, як вони справляються з стресом, тому що, знову ж таки, вживання – це якби як захист від стресу. Залежний він відчуває стрес майже у всьому, і потім, привчившися таким чином, якби з ним справляється, п'є або вживає наркотик. Ми вчимо іншим поведінкам, якби… То, про що вже говорилося, це робота над собою, усвідомлення цих певних речей про себе. От, якби направляємо в інші спільноти, пропонуємо групи там самодопомоги, взаємодопомоги, пропонуємо роботу з психологами. Комусь дуже добре допомагає духовна робота, вони переорієнтовуються в релігію. Скажемо, мету центру ми ставимо таку, є гіперцінність у залежного, це його вживання. І ми намагаємося знайти іншу гіперцінність, в яку би він перейшов, із вживання в щось інше. Тому що просто забрати наркотики, алкоголь – це нічого. Це залишити людину з пустотою, з собою, і це дуже страшно. І тому якби наш підхід такий, що ми шукаємо іншу гіперцінність для людини, яка попала. Як би це складно, правда, Світлана, не було. Це дуже складно, але ми дуже намагаємося зробити. Нам це нелегко, ви цю атмосферу відчули, але… Такий був наш свідомий вибір працювати з цією категорією людей. Категорією пацієнтів. Володя, ви, можливо, розкажіть про те, яка у вас була проблема, з чим ви стикнулися, і що спровокувало вас вдатися до певної залежності? Ну, це почалося ще, напевно, в дитинстві, в такому досить юному віці. Мені було років 13-14. Вулиця, бажання якось… Це було на той час, це було дуже модно. Там старші хлопці курили сигарети, випивали якийсь алкоголь. І ну тоді мені щось хотілося бути трошечки схожим на них. Ну воно все так, набирало такого оберту трошечки поступово, десь потім школа, в школі колеги, друзі. І почалася марихуана, почалося вживання паління травки, періодичне випивання алкоголю. Пізніше я знав, що є такі медикаменти, які можуть міняти мою свідомість. Так? І ось. І почалося вже таке вживання більш серйозних, більш важких наркотиків. На той час я під тим всім почував себе дуже якось зверхньо, почував, в мене були якісь… Відчуття, що ви краще, ніж інші, так? Так, відчуття, що я можу якось себе ліпше почувати. І було більше сили, типу енергії, якийсь настрій був, навіть можна сказати, хороший. Ось, ну і в той час я навіть не міг подумати, що в мене то вже є проблема. Тому що я собі думав, що я от собі в будь-який прекрасний момент можу зупинитися і перестати вживати наркотики, що я повністю контролюю себе, контролюю наркотики, які я вживаю. Так? Ось. Потім почалися проблеми в хаті, почалися проблеми з батьками, з рідними на той час. Ну і це все паралельно йде типу, з проблемами в законі. Почалися проблеми в законі, з порушення якихось певних рамок та, нашого життя, так. Володя, я вас переб'ю, ми мусимо зупинитися на хвильку, ми маємо телефонний дзвоник. Ми слухаємо нашого глядача. Доброго дня, ви в ефірі, говоріть. Алло. Так, слухаємо. Доброго дня. Доброго. Я хотів вас запитати, а що це за реабілітаційний центр? Просимо сказати голосніше, бо ми не чуємо. А що це у вас за реабілітаційний центр? Ну, як, де? Добре, дякуємо. Я думаю, Іван, скажіть, телефони, напевно, ми зараз покажемо на екрані, де вас шукати, адресу, тому що, ну, бачите, є потреба. Я можу коротесенько розповісти. Так, так. Ми є реабілітаційний центр, також, іншими словами, можна перефразувати як центр соціально-психологічної адаптації, де, скажімо, люди навчаються повертатися, ну, здоровими в соціум.
Тому що, як відомо, багато людей помилково вважають, що якщо забрати речовину, і в більшість сім'ях так вважають, от забрати речовину, все забрати алкоголь чи наркотик, і все відразу стане на свої місця. Ні, це далеко не так, тому що, як вже було сказано вище, це є хвороба сімейна. І коли страждає одна людина від залежності, автоматично страждає вся сім'я. І якщо по-простому сказати, в чому полягає, власне, от співзалежність. Тобто люди, які не вживають, але ми от називаємо їх співзалежними. Коли наркоман або алкоголік, він вживає речовину певну, алкоголь, там, наприклад, чи наркотик, то співзалежний, він вживає, так би мовити, він вживає залежного. Тобто він повністю залежить від емоційного стану, від поведінки, від тих дій, які вчиняє залежна людина, він повністю, скажімо, поглинається проблемою залежного. І якраз, власне, основною метою нашого центру це є, по-перше, розпізнати залежність, щоб людина прийшла до того і усвідомила, тому що багато людей не усвідомлюють, що в них є залежність. Вони думають, що, ну, я можу припинити. Так, як Володя тільки щойно розказав. Приблизно так. В когось там гірше, але в мене не так. Все-таки в мене буде все гаразд. Один з моментів – це, щоб людина усвідомила, що все-таки є залежність, признала. Пізніше людина вчиться бачити прояви цієї залежності, а проявляється залежність в поведінці, в мисленні, в якихось певних діях. Тобто це є хвороба, яка охоплює біологічний стан людини, соціально, тобто рушиться сфера, комунікації рушиться, можливо, навіть за дуже короткий термін. Можуть, всі комунікації, які людина надбала за життя, вони можуть зруйнуватись в короткий період. Духовна, однозначно, і психоемоційна. І людина якраз вже вчиться, після того, як вже побачила прояви цієї хвороби, вона вже вчиться справлятися з тими проявами. Тобто вона вчиться проживати якісь певні критичні стресові моменти, стресові ситуації без допомоги допінгу, так званого. Допінг – це може бути будь-що. Так. Окрім алкоголю, наркотиків, є ще дуже багато залежностей, їх є більше 100. І, власне, наша ціль – це досягти того, щоб людина не просто не вживала, а щоб вона могла провадити якісний, повноцінний спосіб життя. Іване, ви ще мусите сказати, де вас шукати, оскільки ми мали телефонний дзвінок, глядач зацікавився. Я попрошу ще раз дати телефон, все-таки гарячої лінії на екран вивести, щоб люди мали можливість цей телефон гарячої лінії записати. Так? А ви ж скажіть, можливо, це Львів, вулиця Луцького? Луцького, 28. Так. Це бічна вулиці Шевченка, так? Так. Так. От, просимо всіх, хто відчуває, що він має таку проблему, все-таки звертатися за допомогою, напевно, а перед тим, можливо, і за телефон, на телефон гарячої лінії і отримати ту чи іншу консультацію чи пораду, як правильно це все зробити. Правда? Я так, думаю, що звичайно. Ви з тим стикаєтеся, звичайно. Ви краще, напевно, це звичайно. Орієнтуєтеся, як допомогти людині, яка вже хоче, напевно, цей перший крок зробити, стати іншим. Крок, так. Щоб стати іншим. Ну, правда? І ще хочу доповнити, вище сказано було, що це є фактично хвороба на все життя. І, як правило, одної реабілітації також є недостатньо. Тобто помилково вважати, що якщо людина пройшла кількамісячний термін реабілітації, що вона виходить повністю здорова. Ні, ми надаємо по завершенні реабілітації також підтримку людям. Тобто ми даємо певні рекомендації, як себе поводити в критичних ситуаціях. Тому що варто розуміти, що вживання – це є як наслідок більш глибокої проблеми. Це можуть бути будь-які проблеми. Це можуть бути травми дитинства. Це можуть бути якісь невміння справлятися в якихось ситуаціях. Тобто бракує десь впевненості, і людина звертається, скажімо, за допінгом. І ми надаємо цю підтримку. Ми надаємо, і бувають випадки, в нас не один раз бували такі випадки, що коли людина завершує реабілітацію, але як тільки вона відчуває, що в неї загострюється стан, їй погано, і вона може зірватися, вона може в будь-який час повернутися до нас і пройти так звану підтримку. Тобто підтримуючи таку реабілітацію на протязі там тижня-двох, скільки їй буде необхідно, щоб відновити свій стан. І ми надаємо гарантію при умові, якщо людина виконує всі наші рекомендації. Це непросто. І дуже часто буває багатьом людям ліньки просто це робити.
Якщо людина виконує всі рекомендації, якщо вона дотримується тих правил, розпорядку, якщо вона працює над собою, людина буде однозначно залишатися тверезою. І це дуже є важливо все-таки, тому що ця мотивація внутрішня, про що говорив Назар, що її інколи, напевно, людям бракує, щоб ця мотивація була присутня. І, напевно, навіть цієї мотивації ви вчите в своєму все-таки центрі. Це, напевно, 100%. От, Володя, я перепрошую, я вас перебила. Дивіться, ви сказали, що вже проблема більш з такою стала гострою і відкритою, коли з'явилися проблеми із законом. А в той час, коли оця проблема у вас була, батьки, от яка була реакція батьків, мені цікаво, тому що от наші говорять представники, що це проблема є сімейна, і це, напевно, от як батьки, що вони, напевно, вони з вами розмовляли, спілкувалися, вони ж, напевно, бачили, що відбуваються з вами якісь певні зміни, що ви не такий, як вони звикли вас бачити до того, та, Володя? Ну, так, то, звичайно, батьки взагалі на початку взагалі не розуміли, що робиться, так? Тому що бачили, що мій стан, він є якийсь неадекватний. Ну, по-перше, зовнішній вигляд дуже міняється. Ну, я став дуже худий, почав дуже емоційний, дуже роздратований. Почалися скандали, сварки. І, ну, в смислі, чому ти не можеш зупинитися? Чому? Та ти ж можеш, як то так? Ну, що ти, що з тобою робиться? У мене були такі моменти, що вже знали, що я вживаю, ну, бачили в мене речовину, яка була в мене. І я почав казати, що вон, я зможу. Потім в мене був випадок, коли я ліг на детоксикацію, але пробувши там маленький період часу, я переконав батьків, що я можу, що все, мені достатньо тих два тижні. Я відійшов повністю, я вже все поняв, я вже не хочу того. Ну, і мене після того хватило буквально на пару днів. Буквально я вийшов. Я зміг тільки побороти ото перший фізичний стан, фізичний дискомфорт, коли в мене була фізична абстиненція, коли мені було погано фізично. А далі жити емоційно, психологічно я не міг. Я привик жити в ритмі постійному, в тому добування. Добування. І ото було як мій стимул – добути, вжити, і ото було таке життя. А гроші – проблема з грошима, ну, в першу знайти чергу. Так. Тому що працювати на роботі і повністю забезпечувати своє вживання – це нереально просто. Ну, і приходилося… У мене було дуже багато проблем з законом. Я за це ніс своє наказання, я за це ніс, відповідав. Але я не міг далі жити вже так, з такими… Ну, в моєму досвіді, ну, на даний момент в мене вже нема батьків, вони вже покійні, царство їм небесне. І, ну, наступив такий момент, в якому я вже розумів, що, ну, що зі мною робиться. Я дуже було багато, в мене таких спроб вже кинути самому. Я і вдома пробував кинути, якось виїжджав в інше місто, ну, буквально там на тиждень часу, доки мені ще хватало. Вас вистачало. Так, і я далі вертався. Згодом в мене з'явилася людина в моєму житті, яку я там пообіцяв, що я там перестану вживати, але і ця людина, вона мені дала якийсь поштовх, але я розумів, що в мене вже є проблема, але далі, ну, я не міг нічого з тим зробити. І таке питання, люди, які вони не є залежні, вони думають, що це так дуже скоресенько, що я можу дуже раз… Дуже просто, правда? Так, що так. Я от, головне, перейшов перший крок, що я сприйнув, що я вже не вживаю, а там, і я далі можу так от жити. Але в голові воно сидить, є дуже багато місць таких подразників, ну, як вони називаються, тригерні місця, там, де я можу собі про щось нагадати, воно мене не може спонукати. Життєві ситуації, проблеми. Від того ніхто ніколи не тікає. Вони як і є, як так були, і так будуть, і будуть. Так, так. Якось, що в програмі є, що програма вчить проживати ті моменти з тими почуттями, які є. Тобто я привик свої погані моменти, я привик їх глушити тим наркотиком, глушити тим станом. Тобто я я собі штучно робив почуття. Штучно глушив біль, штучно глушив якийсь страх, якісь емоційні свої переживання. Я глушив наркотиком, глушив алкоголем.
А насправді я розумів, що я тільки переношу той день на слідуючий день, і відтягуєте цей шлях непростий. Володя, скільки вже часу є все-таки в центрі цьому? Скільки часу ви вже там якби проходите той курс і реабілітації, і психологічної, і моральної, напевно, і все-таки фізичної тієї залежності, і інтоксикації тої хімічної? Скільки вже це часу триває? Взагалі я знайомий з центром, я вже знайомий майже 2 роки. Я знайомий майже 2 роки. Почалося в мене це, напевно, мене привів мій друг туди. Ну, дуже хороша людина, яку я знаю з дитинства. Ми з ним виросли в одному будинку, ми з ним разом вживали, ми з ним разом вчилися в одній школі. І так сталося, що я його зустрів на вулиці, та я чекав, як то називається, так, барига. Я чекав людину, яка... Яка продавала ті наркотики. Я чекав ту людину. І проходив мій знайомий, і він мене зустрів, каже, що він поняв зразу, що в мене... В чому проблема? Так, ну, але я, типу, тоді я ще не розумів іменно всього происходящего, що було. І він мені каже, що ти чекаєш? Я кажу, да. Почала з ним говорити, він каже, слухай, дай я тобі покажу якесь одне місце, зайдеш, типу. Ну, я кажу, в мене є реальна проблема, я нічого не можу з цим зробити, мені дуже тяжко. Він каже, ну йдемо, побачиш, схочеш, не схочеш. Ну, на той момент я вже, типу, всередині, да, розумів, мене, що... я вже розумів, що в мене є проблема, що мені це необхідно. І виходів з того я не міг знайти ніяких. Так? І ми прийшли туди, це було літо, була така досить гарна пора року. Я зайшов всередину, подивився на людей, подивився на консультантів, на реабілітантів, люди, які... проходили реабілітацію, як вони помінялися. Ну, перше, що моє бачення було, фізично помінялося. Тому що наркомани, алкоголіки, на них дивишся зразу ж. Ну, видно, бачиш, що то людина, що яка вживає, так, що в неї є проблема. А там щось було таке. По-перше, мене умови. Мені дуже сподобались умови, які там були. Тому що набагато ліпше якось одужувати в приємних умовах і з приємними людьми, коли до тебе щось доносять з душі, від душі. Ну і саме головне, напевно, мені здається, що це досвід. Досвід тих людей, які мають певні вже якісь досвід, напрацювання, знання, вміння, так, розуміння, зрештою, проблеми зсередини. Так, ну і в перший день я не пішов туди, тому що я все ж таки чекав того баригу. Ну, ясно. Я вернувся туди, сказав, я прийду на слідуючий день. От, я був ще там не зовсім готовий прямо в той же самий день іти. І на слідуючий день я не вживав, все, на слідуючий день я прийшов, приніс там речі, які мені були потрібні, почав проходити курс реабілітації, і мені дуже сподобалося сам процес, який там був. Ну, напевно, я вже тоді дуже хотів. Я вже хотів, і я побачив, що... Мали внутрішню мотивацію. Все-таки про те, що ми говоримо, Світочка, наскільки от складним був пацієнтом Володя, і наскільки, можливо, навпаки, просто було з ним працювати, тому що людина вже прийшла мотивована. Він мав бажання прийти в центр. Так, він мав бажання прийти в центр, він був мотивований, але він, він вирішив, як всі, що він все зрозумів. Ага. Він був дуже вдячний. Це якби така є. Дуже вам дякую, все дуже добре, я пішов. І от він пішов. Я, в принципі, йому говорила, залишайся. Я йому пропонувала залишатись на волонтерство при центрі. Сказав, ні, у мене інші плани. Я пішов. Я все зрозумів, ніколи нічого більше не повторюється. Але потім повернувся знову. Потім я так бачу. Потім він повернувся знову, так. Дивіться, в нас ще сьогодні є один гість, наш Степан. Розкажіть, яка у вас була проблема? Ми почули історію Володі, історію його життя, як він хотів прагнути бути кращим, ніж інші, ніж однолітки, ніж дорослі. Чи у вас щось таке подібне теж? Чи ви, яка у вас мотивація була вдатися до залежності все-таки, Степане? Розкажіть. Ну, до залежності я зараз навіть працюю з психотерапевтом. Я промотую все своє дитинство. І ще досі я не можу розібратися, чому я вже. Якось так вийшло, так як Володя говорив, вулиця, попробував раз, другий, і потім понесло. У мене ще й друга ситуація. Володя сам добровільно приїхав в центр, а мене так довго впрошувала мама. І я не осознавав, що в мене є проблема, не визнавав того. Вже аж коли приїжджали консультанти, просили, поїдь, подивися. І вже коли приїхав,
тоді я помаленьку побачив, що є ще такі люди, як я. Хоч довгий час я не міг змиритися, що я в центрі. Думав, що повезуть десь мене в лікарню психологічно, прив'яжуть, будуть колоти, ну, там, недовіра і так далі. Але помаленьку відійшов, почав відчувати людей, підтримку, поради консультантів, наводили приклади свого життя і почав довіряти їм. І помало-помало мене попустило. Зараз я розумію, як їм важко працювати з такими людьми. Оце дуже, напевно, цей момент довіри, Іван, оце воно, напевно, найскладніше, я все-таки думаю, щоб пацієнт, людина, яка має проблему і її, напевно, не до кінця розуміє, не усвідомлює, щоб ви переконали її, що є проблема і допомогли з цієї проблеми вибратися. Ви якраз, напевно, з цією групою і таких залежних працюєте. Ну так, дивіться, наш центр, він працює за Міннесотською системою. Це система, вона запозичена є з Сполучених Штатів, вона привезена в нас в Україну і вже дуже добре себе зарекомендувала, скажімо, в сфері послуг реабілітації. І одною з вимог Міннесотської системи, власне, є те, що працівниками центру мають бути люди, які також мали в минулому залежність, які, скажімо, подолали ту залежність, які працюють, продовжують працювати над собою, відслідковують себе. І, власне, це і є той елемент довіри між клієнтом і працівниками, між консультантом. Тому що ніхто краще не зрозуміє людину, яка має залежність, як той, хто сам був в тій шкірі, фактично. І консультанти, терапевти, вони якраз, власне, своїм досвідом ще і показують своєю, скажімо, поведінкою, своїм стилем життя. Вони показують, наскільки можна комфортно себе відчувати в тверезому житті, що можна кайфувати не від наркотику чи алкоголю, а можна кайфувати від тверезого життя взагалі, як такого. От, і... Ну, насправді, різні є, дуже різні є клієнти і... Різні по якій причині? Тому що різні наркотичні речовини. Так, і ви розказали нам багато цікавого, коли ми були, наскільки сьогодні складні є наркотики, синтетичні. Однозначно. Складні, як вони руйнують все-таки розум людини, так, в принципі. Так. Тому що ну, ми живемо зараз в 21 століття, все-таки як-не-як. І цивілізація, вона розвивається, розвиваються технології, відповідно, паралельно розвивається все. І наркотик також, він з кожним днем, з кожним тижнем винаходять все якісь інакші наркотики. Наркотики набагато агресивніші, вони набагато складніші, вони набагато сильніше руйнують психіку, ніж, скажімо, ті наркотичні засоби, які були там 10 чи 20, наприклад, років тому. І це усвідомлення, власне, що є проблема, воно приходить до кожного по-різному. Це також залежить від того, яку речовину людина вживала, на протязі якого часу вживала. Це залежить від віку людини також. Тому що, як правило, молоді клієнти, а, ну, як було сказано, наркоманія, вона молодіє. Так. 18-19-річні. Це люди, яким важко все-таки усвідомити і потрібна більш клопітка і наполеглива, і триваліша праця для того, щоб людина прийшла до усвідомлення присутності проблеми. Так. Ну і ми бачили пацієнтів, дійсно вони складні, ми не будемо нічого про це говорити, тому що, але це дійсно складні люди, з якими, ну, напевно, дуже довгий період часу треба працювати. І ми бачили, ми з Назарком спілкувалися, ми розуміли, що є проблема. І дуже, що, на що звернув увагу нам Назар, ми, напевно, цього навіть не розуміли до кінця, те, що все-таки це, от, ви вже неодноразово це сказали, що це сімейна проблема. Треба вчити... робити іншими не тільки тих, хто є залежний, а й членів родини, тому що вони, як сказав Назар, після того повертаються додому. А вдома вони зустрічають тих людей, які вони залишили. І тому важливо все-таки в ці дні, от розкажіть, Назар, детальніше, все-таки в вихідні дні, в суботу ви проводите зустрічі з батьками, з рідними. Розкажіть, щоб люди розуміли, наскільки ця праця глибока є, зрештою. Так, я скажу, що нам нелегко то було почати, тому що... Ну, як Світлана Вікна говорила, в батьків все одно в рідних, не тільки батьків, взагалі в рідних є опір щодо цього. І ми їх залучали, ми їх просили, ми ставили ультиматуми, і т.д. і т.п., але все-таки ми змогли їх почати збирати. І я вам скажу, є результат, тому що батьки самі тепер хочуть. Ну, вони приїжджають не тільки з Львова, з різних міст, які не так дуже й близько, вони кожної суботи приїжджають. І на сьогоднішній день їх немало, якби збираються в нас.
ми їм якби проводимо і заняття, якісь тренінги, якісь досвіди різні, тому що ну, реально майже всі батьки, ну, вони все одно виховувались десь там в радянські часи. Ну, в них такої інформації, знань немає. І тому важливо наша відповідальність їм надати ту інформацію, показати. Ну, а вже практикувати, то, звичайно, їхня відповідальність. І тому що ми відразу, коли до нас заїжджає клієнт, ми зразу повідомляємо рідних, що у нас є три відповідальності. Є наша відповідальність, є відповідальність людини, яка в нас проходить реабілітацію, і відповідальність ваша. Якщо тих три відповідальності виконується, притримується, тоді набагато більше шансів, що людина зможе жити тверезою. Якщо хтось випадає, ну, то є та дира, яка постійно, як то кажуть, сифонить і тяне. Тому це дуже важливий аспект, якби в проходженні реабілітації. Це дуже важливий, і все-таки важливим є не менше важливим є розуміння батьків. Бо в мене виникла тоді думка, коли ми з вами спілкувалися, таке запитання: а як часто батьки, як швидко, вірніше, батьки хочуть зустрітися зі своїми дітьми? І це ви теж сказали, що це дуже індивідуально. І цього ну, мають бути готові все-таки дві сторони зустрітися одна з другою. Наскільки оцей момент також є важливий? Ну, наприклад, у нас от ми готували зустріч, один клієнт у нас є, готували зустріч з його батьками. Спочатку він сказав, я готовий, він уже в реабілітації більше 2 місяців, 3 місяці. Потім він відмовився, він сказав, я не готовий. Ну, і такі моменти бувають дуже часто. От, вони з одного боку, хтось приходить мотивований, я сказав Володя, хтось приходить, когось приводять, я сказав Степа, когось взагалі з жахом запихують туди. Да? І це все по-різному. Так само батьки, дехто каже, Боже, я не можу, я зараз побачу, я впаду в оморок. Хтось каже, я зараз побачу, я не знаю, що буду робити, мені здається, що я без нього жити не можу, я його заберу. І часто наша функція, ми таке захищаємо батьків від дітей, дітей від батьків. І це теж таке протиріччя глибоке. Ну, що його треба усвідомити і зрозуміти, що це потрібно. Не всі це розуміють, але хто проживає це, проживає, то якби скоріше адаптується до того, що треба бути здоровою одиницею для того, щоб зустрітися з іншим. Зі своїми проблемами, своїми, якби ми їх батьки намагаються перекинути тоді на дітей, діти на батьків. Ти мене тут залишив, каже залежний, а батьки кажуть, я вже з тобою не міг, давай роби щось з собою. От. І все ж таки, ну, ми це проживаємо з легкістю, ми вже такі от адаптовані до цього. І часто це допомагає все ж таки прийти до того, що ми перекладаємо тиждень, в кінці-кінці вони зустрічаються, якось більш-менш дружно йдуть. І то, про що говорив Іван, що але тільки якщо витримують люди і наші рекомендації, дотримуються їх, вони залишаються якби в цьому здоров'ї, йдуть собі далі по життю. Але вони ще й дуже змінюються. І це під час попередньої зустрічі, коли ми у вас були, ви розказували. І хлопці розказали, що всі залежні дуже зле виглядають. І так само виглядають зле їхні батьки. Тому що вони, те, що вони переживають, напевно, не зрозуміє, ну, напевно, дуже складно осягнути. Тому що, якщо ти не відчуваєш цієї проблеми, я не пам'ятаю, чи Назар, чи Іван нам розказував, наскільки ті батьки приходять чорні, збідовані, згорьовані. Люди, які, напевно, вже ну, розчарувалися у всьому, і коли вони приводять ту свою кровинку на лікування, тому що ми всі батьки, ми розуміємо, що наші діти – це найдорожче, що в нас є, і ми завжди в будь-яких ситуаціях, навіть якщо вони 100% неправі, ми завжди їх захищаємо. Такі почуття, напевно, інстинкти батьківства, материнства, і ця ситуація, вона, напевно, ще отак додає, напевно, і це складніше, але от вони змінюються, і ви, напевно, от те, що ви мені розказали, що ви маєте в планах все-таки такі фотографії, напевно, робити до і після. І це, напевно, теж той показовий буде момент, не лише, що залежні люди спілкуються, ті, що пройшли це, спілкуються з людьми, які мають цю проблему, а й оце показати. Це, напевно, теж дуже великий плюс в тій праці, яку ви робите. Звичайно, тому що, ну, якби... Я завжди кажу нашим клієнтам, твоїм батькам нестерпно бачити, як ти кожен день себе вбиваєш фактично. Ти вводиш себе дозу яду. І тому батьки, вони свого роду знаходяться в постійному стресі. Я кажу, це фактично, що залежне, що співзалежне, люди, які живуть з ПТСРом. Да? Це нелегко. Але ця напруга знімається, коли одні починають щось робити з собою, інші, і ця напруга знімається, і дійсно це зовсім інакший зовнішній вигляд. І, ну,
Це правда так. І мені здається, я розумію, що ми вже маємо дуже мало часу. Я дуже хочу сказати, що проблема залежності, вона є набагато серйозніша, чим навіть ми говоримо про неї, пишуть і все. І є така, у нас така була ідея об'єднати всі реабілітаційні центри у Львові, в Україні. Я є членом Української спілки психотерапевтів, я просила створити секцію по залежності. Ну, можливо, з часом це вдасться. Тому що мені здається, що якщо ми об'єднаємо свої зусилля, то якість допомоги буде набагато вище. То, про що говорив Степан, він працює з психотерапевтом. Ми зараз розширюємо сферу послуг, тому що тільки консультування, тільки люди, які мають свій досвід і мають досвід консультування, недостатньо. Потрібно вводити професійних психотерапевтів, потрібно робити психотерапевтичні групи, треба підсилювати роботу з батьками. І ну, моя думка, що якщо би об'єднати всі ці зусилля, ділитися досвідом один центр з іншим, по-перше, працівникам було б набагато легше, по-друге, це була б якісніша допомога, і число залежних, які залишаються тверезими, значно росло б. Дивіться, ще на завершення, напевно, я би хотіла попросити наших хлопців, щоб вони все-таки звернулися до тих, хто є по цю сторону екрану, до тих, хто сьогодні має таку проблему, і хто, напевно, все-таки не розуміє, як і ви спочатку, що цю проблему не так просто подолати. За один день від цього відмовитися нереально. Це є праця впродовж усього життя. Якісь такі, напевно, кілька речень, які би змусили тих людей зупинитися, взяти себе в руки і прийти, звернутися за допомогою, довіритися рідним, довіритися близьким, довіритися друзям, не слухати те, що говорять люди на вулиці. І ніколи не здаватися в будь-якому випадку, не розчаровуватися в тому, що є, і жити іншими цінностями, справжніми цінностями, які є в житті. Що би ви хотіли сьогодні сказати, Степан? Щоб в першу чергу треба довіритися. Довіритися сім'ї і реабілітаційному центру, тому що вживання – то є три виходи – тюрма, лікарня і смерть. Віддатися і працювати над собою, і помало-помало кине вживати. І ще одне, якщо хочу сказати, от зараз я скоро, через деякий час буду виходити з центру, і чим ближче, тим мені стає більш страшно виходити. Я не знаю, як мене там будуть сприймати, ну, але я для себе вирішив, що от сьогодні навіть прийшов на ефір, не знав, чи приходити. Але просто вже замучило жити мене в брехні, в тій темряві. І віддався я вищій силі, відкриваюся, вчуся жити по-новому і не знаю, що мене там чекає, як мене сприймуть. Ну, але краще жити в тверезості, чим жити в тій ілюзії. А суспільство я хочу так побажати, порадити. Щоб вони не поводили себе як діти, не втікали від проблеми, не ховалися. Треба визнати, що у нас є в державі проблема, прийняти її і тоді якось вирішувати її. Тільки так можна. Спільно, звичайно.